Від учасника Революції Гідності до командира підрозділу Денис Хільченко – один з тих армійців, на яких тримається фронт на Донбасі. Чоловік майже 6 років воює на передовій, хоча раніше і не думав про військову службу. Наш воєнкор Олександр Махов зустрівся з бійцем. З історії Дениса Хільченка ми починаємо серію сюжетів сьогодні про трагічні події, які змінили життя кожного з нас. Про людей, чия мужність вразила увесь світ. Про самопожертву, яка болітиме вічність. Про Майдан. Денис Хільченко веде нас шанцями до спостережного посту на передовій. Тут його територія. Він командир роти однієї з механізованих бригад. Зараз трошки напружена ситуація. І стріляють більше, і важке озброєння підтягують. Це зараз Денис – командир підрозділу. А у 2013 році, коли долучився до протестів на Майдані, він і не думав про військове життя. Невдоволення було владою, невдоволення було тим, що відбувається, відбувалось. Це нормальна реакція. Прийти було на Майдан і підтримати весь цей рух. Після перемоги Революції Гідності він добровільно мобілізувався до армії. Одразу вирушив на фронт. Присягу складав просто на передовій. Я був звичайним солдатом, присягу приймав в селищі Гранітному. Там є такий колоритний пам'ятник перед Зорним мостом, де полуторка стоїть. Там бліндажі під тим пам'ятником. Це крайня точка була ЗСУ, далі Зорваний мост, Кальмівс і ворог. Починав водієм, підвозив на позицію боєприпаси та їжу. Потім був навідником бронемашини, розвідником і сапером. За рік, коли сплив термін мобілізації, Денис хотів повернутися додому, але після загибелі побратима вирішив залишитися. Достатньо було перейти дорогу, щоб занести цей рапорт, що ми збираємося звільнятися. Але в цей час був танковий обстріл. І в цьому танковому обстрілі загинув мій товариш, командир саперного взводу. І, можна сказати, прилітаючим снарядом той рапорт видуло. І це вже стало особисто, конкретно особисто. За майже 6 років війни Денис частіше спав у бліндажі, ніж на білих простирадлах. Але втомитися не дають побратими. У його підпорядкуванні кілька десятків армійців, як досвідчених воїнів, так і 20-річних новобранців. Вони там не пиво десь бухають і не сидять там в танчики грають. Вони грають в реальне життя. От так склалось, що зараз реальне життя для них, для мене – це війна. Вдома Дениса чекає родина. Про них він говорить небагато, надто особисте. Чекати – це, мабуть, саме важче, що може бути. На передовій Дениса супроводжує весь час патрон. Вони разом 5 років. Пес навіть має власний бронежилет. Ну, клас захисту з ПМА тримає. Патрон має поранення і контузії. Нещодавно осколком під хвіст отримав. Десь зачепив, мабуть. Та пес завжди йде на завдання із Денисом. Воїн каже, на Донбасі буде, допоки триває війна. Війна закінчується, я перший пишу рапорт, що я йду додому. З Луганської області Олександр Махов, Костянтин Царинок. Новини сьогодні.